В нашому Миронівському краєзнавчому музеї сьогодні багатолюдно. Учні Масівської гімназії приїхали познайомитися з експозицією музею, але основна тема їхнього перебування у музеї – це спогади про далекий 1986 рік, рік Чорнобильської трагедії. А більш детально про експозицію, яка присвячена Чорнобильській трагедії, розповість директор музею Інна Савсюк. 26 квітня є днем пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування героїзму пожежників, експлуатаційного персоналу ЧАЕС, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. У цей день вшановуємо ліквідаторів за їх сміливість та відвагу, передаємо найщиріші слова вдячності та доземний уклін за високу громадянську позицію і схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, чиї життя обірвав смертоносний атом. Сьогодні тема Чорнобильської катастрофи дуже актуальна, адже завданням і викликом минулого року для всього світу було не допустити нового Чорнобиля. Адже відомо, що через 36 років Чорнобиль встиг пережити другу катастрофу – окупацію російськими загарбниками, яка тривала 36 днів. Чорнобильська зона потерпала від мародерських та руйнівних дій окупантів, що могло призвести до катастрофи європейських масштабів. Дякуючи нашим захисникам, вже 2 квітня над Чорнобильською АЕС знову підняли український прапор. Проте з наслідками перебування там російських військ доводиться працювати і нині. Росія продовжує ядерний тероризм, і ми маємо усвідомлювати, що саме Україна знову стоїть на охороні всього світу від катастрофи. Миронівський краєзнавчий музей підготував тематичну екскурсію, присвячену подіям катастрофи, яка триває протягом тижня в музеї, і сьогодні нашими слухачами є учні Маслівської гімназії Миронівської міської ради. Також сьогодні, об 14-й годині дня, в нас запланований перегляд фільму про події катастрофи спільно з Миронівською молодіжною радою. Тому запрошуємо всіх бажаючих долучитися до перегляду та спільного обговорення даної теми. Працюємо, зберігаємо, пам'ятаємо, і все буде обов'язково Україна.